школі номер 160 пройшла зустріч з сучасною українською письменницею, автором книги «Як не запутатись паутинні» Тетяною Щербаченко. Бесіда проходила в цікавій ігровій формі. В заході приймали участь учні 6 класів. Письменниця задавала питання учням, які активно ділилися своїм досвідом користувачів інтернету. Тетяна Щербаченко розповіла про фейків, ботів, тролей та багато іншого зі своєї книги «Як не заблукати в паутині». Пані Тетяно, як з'явилася ваша ідея написання книги? Я якось побачила, що моя старша донька не може знайти очевидних речей в інтернеті, тобто вона навіть не вміє користуватися пошуковою системою. Я зрозуміла, що ж це таке відбувається, чому там вчать в школі. Я відкрила програми шкільні із інформатики і зрозуміла, що справді користуватися інтернетом у школі не навчають. Це було досить давно, це було 5 років тому, можливо, зараз і навчають. Тому я вирішила, ну хто як не мама, має допомогти власній доньці. Сіла, проаналізувала літературу, проаналізувала, що потрібно знати школярам в цій темі, і створила план, поговорила з видавцем. І отаким чином, заради власних дітей, я почала писати. Ну, але ж говорять, що дітей чужих не буває, тому я подумала, що, звичайно, ця така книжка може бути корисною дуже багатьом дітям. А ви плануєте написати другу книгу? Своїм покликанням я таки вважаю написання книжок. Продовження теми про інтернет, напевно, ближчим часом не буде, тому що насправді він не так швидко розвивається, щоб відомості в цій книжці застаріли. Але пізнавальні книжки, мені дуже близька ця тема. З нетерпінням будемо чекати вашу наступну книжку. Директор школи номер 160 Матасюк Ірина Володимирівна. Сьогодні до нас у школу завітала чудова пані Тетяна Щербаченко, українська письменниця, яка надала нашим діткам дуже багато цікавої інформації і корисної. Зараз ми всі користуємося гаджетами сучасними, в кого менш сучасні, але всі повинні знати, як потрібно користуватися інтернетом, які є правила поведінки в інтернеті із інтернетом. Тому я дуже вдячна пані Тетяні за таку чудову нагоду, за те, що наші діти шостих класів почули сьогодні цікаве і корисне. Пані Тетяні, я бажаю натхнення, успіхів. Очікуємо від неї ще багато книжок, багато цікавих, корисних порад саме для дитячого віку. А дітям, які будуть читати ці підручники, ці книжки, вірніше, я бажаю, щоб вони не заблукали в тенетах інтернету. До побачення! І до нових зустрічей! З вами були Анюта, Софійка та Анастасія. Дитяча студія «Телепрактика».